Донецька земля – це земля її роду. Вона дослідила свій родовід до 10-го коліна і з певненістю говорить, що її предки розмовляли і співали пісень українською мовою. Наталя Тищук, Соледара. Вона вчителька української мови Соледарської загальноосвітньої школи номер 13, менеджерка проєктів Міжнародного фонду «Ізоляція». Нині Наталя проживає у Хмельницькому як внутрішньо переміщена особа. Вона дружина військового, який наразі захищає Україну на фронті. Разом із нею також тут мешкають двоє дітей. Наталь, привіт. Привіт. Затишно в тебе. Ну, тепер знайом нас. Це Тріксі. Її вже вивозила моя мама, бо я з дітьми і з сумками не могла, а мама змогла. Вона з Соледара, да? Так, вона наша з Соледара. І скільки вона жила у вашій родині? Там. 4 роки. 4 роки. І зараз так. Вже тут, у Хмельницькому. Так. Тобто теж внутрішньо переміщена особа. Так. І їй важко теж на вулиці, важко бачить людей. Вона, коли бачить людей, то гавкає. І ще не панянка. З самого початку я би хотіла запитати про те, яка улюблена пора року. Ну, я, мабуть, не можу визначитися остаточно, адже в кожній порі я все люблю. Але весна, літо – це спогади про моє село, про бабусю з дідусем, все тепло, яке було родинне у нас там. Це Бахмутський район, село Різниківка. Народилась я в місті Єнаківо Донецької області. Я чому запитала? Тому що ми пишемо зараз наше інтерв'ю весною. Почалась весна. От, і подумала про те, що ви вже з родиною третю весну не вдома. Це страшно звучить насправді. Бо їхали ми, і я думала, що весною ми повернемось. Я брала тільки зміни взуття і легші куртки, щоб розуміла, що з дітьми назад повертатися, треба буде роздягтись. То в моїх рюкзаках були вітровки і кросівки. Ви під час вже повномасштабного вторгнення спочатку евакуювалися в Івано-Франківську область Коломию, а вже згодом Хмельницький. У вас є така можливість зараз проаналізувати саме спілкування українською мовою між пересічними громадянами. Та? Але я би хотіла все ж таки, щоб ви почали з Соледара. Якщо говорити від самого початку, то в родині в моїй говорили українською, але, можливо, це не така гарна, не літературна мова, звісно. Бабуся з дідусем говорили українською. А мій батько, він з Орловської області, і він загинув в 96-му році, але саме він віддав мене до української школи, українського класу. Я пам'ятаю свій перший клас і пам'ятаю батькові слова про те, що їй жити в цій країні, вона має знати мову. Він дуже любив, коли я йому читала буквар, а я в свою чергу давала йому почитати і сміялася з його вимови. Так. Аня маленька в мене питала, чому ми розмовляємо не так, як на майданчику, бо на майданчику і просто на вулиці здебільшого це була російська мова в місті, якщо брати Соледар. Після 14-го року були люди, які переходили свідомо на українську мову. Діти, вони більше вже... Менше в них суржика. У мене Аня дуже переживає, якщо я якесь слово неправильно вимовляю. Тобто не ви за неї, а вона за вас донька, вже? Донька, так. Гаразд. А якщо вже брати Івано-Франківську область, евакуацію в Коломию, ви там пробули 1,5 роки. Так. Що ви тут скажете за українську мову між пересічними людьми? Я можу сказати, що я там отримувала задоволення від спілкування. У мене Аня дуже полюбила, вона використовує і зараз свої слова, які їм навчили дівчатка. Вона каже, куди правильно треба ставити наголос. Це своє, наголос на є, вона
вона навіть дорогою до школи зразу говорить так, як правильно, як говорити, як говорять в Коломиї. Вона називає себе Гуцулкою, у нас улюблена пісня «Бий москаля», і ми їздили в гори і всією родиною співали саме цю пісню. Якого віку діти? Сину вже 16, а доньці 8, незабаром буде весною 9. Гаразд. Переїхали в Хмельницький. Чому? Чоловік перейшов по службі в іншу частину, і щоб мати можливість більше бачити його. Повертаємося до мови. Чим в цьому напрямку вас здивувало наше місто? Ой, я тут люблю відвідувати базар. Він мені нагадує наш Лиманський, і я люблю купувати фрукти у місцевих людей і просто тихенько прийти по вулиці і послухати, як говорять люди. Дуже приємно. Я люблю просто слухати. Я отримую від цього насолоду. От на вулицях, в кафе, все ж таки більше у нас якої мови? Тому що у нас дійсно тут зараз і внутрішньопереміщених осіб дуже багато, ну і місцеве населення, у нас дійсно такий суржик час від часу проходить. Що от ви побачили? Я можу сказати, що я чую українську, і це все ж таки, от куди я йду, я там чую, так, в кав'ярні чую, люди українською говорять. А якщо мимохідь просто йти по вулиці з дитиною школи до школи, то я чую і російську. Так сталося, що росіяни обрали днем вторгнення повномасштабне в Україну, саме день вашого народження, 24 лютого. Що планувалося в цей день 2022 року? Чи планувалося святкування? Певно, приїхали батьки, ми пішли б в наше густо, таке сімейне кав'ярня в нашому Соледарі. До святкувань не можу сказати, щоб так щось ми планували, адже у нас вже чутно було вибухи, вже в повітрі відчувався це якась небезпека і хвилювання. Але впродовж дня я отримувала телефонні дзвінки від людей, з якими спілкувалася. Ці телефонні дзвінки були різного характеру. Одні одразу ж пропонували допомогу і те, що потрібно виїхати терміново. З другого боку, я спілкувалася з нашими мешканцями, з дружинами військових і з людьми, які позиціонували українську сторону в місті, то до декількох людей приходили додому з погрозами. І на вечір я зрозуміла, що я від цього не застрахована і можуть прийти до мене і вночі, і просто налякати дітей. А виїхали з Соледару ви коли? 26-го чи 27-го. То за два дні після початку повномасштабного вторгнення. Ми їхали з Дніпра. Звісно, було страшно, бо вся Україна якраз перші дні була під обстрілами, в паніці. Приїхав перший потяг, який подали на перон, на третій, здається. Він приїхав з-під обстрілів. І весь цей натовп просто через колії, через підземні переходи рушив до потяга. Не відходили від цього потяга, і поки не побачили інший, який подали на першу платформу. І весь цей натовп ринувся знову. Відповідно, це все з сумками, з торбами, з давкою. Вагон теж не з першого разу, тільки в третій. Я вже плакала і намагалась теж кричати. Діти переживали, але, сіпивши зуби, просто рухались за мною. Ви коли потрапили вже в вагон, яку картину побачили? Ну, це те саме, що на вокзалі. Це натовп людей, сумки, речі. Пройти не можна, ступнути ногою не можна. Спала я, як і люди, на підлозі. На верхніх поличках четверо-п'ятеро дітей, в залежності від віку. Всі хвилювалися, всі буквально в телефонах були, шукали новини, намагались вийти на зв'язок, що там сіли, доїхали. Трішки пізніше все заспокоїлось, але як ми почали під'їжджати до Білої церкви, то там були
і чутно, і видно, і повне світломаскування було в потязі, і ми вимикали повністю мобільні телефони. Люди стукали вагоном, плакали, просилися, щоб їх впустили. Але в наш вагон нікого вже не могли брати, і двері не відчиняли. Це було страшно. Накривали ми дітей одіялами, щоб, якщо десь поряд прилетить, щоб скло, вони були, щоб захищені більш-менш. Так доїхали. Я знаю, що ви продовжуєте жити своїм містом, що у вас дуже багато проєктів відбувається, що ви контактуєте з мешканцями. Розкажіть про це. Багато чого ми зробили за цей час. І це якась така історія міста в евакуації, в окупації, де хто порівнює зараз себе як рослину, яку пересадили. Я не можу сказати, що нас пересадили. Пересадили – це коли зберегли коріння, а нас від'єднали. Від'єднали від рідної землі, від можливості піти на могилу, від рідного дому. Коріння все ж таки, мабуть, воно там, а тебе просто вирвали і викинули. І там уже яка ти рослина, чи можеш ти пустити якесь коріння, намагатися знайти собі поживну речовину, то це, мабуть, все ж таки не про пересадження. Не дивлячись на це, всім було важко, але намагалися координуватися. Ми не тільки спілкувалися, ми перший рік займалися онлайн наданням гуманітарної допомоги мешканцям, які перебували до останнього там. Це всіляка можлива допомога гуманітарна, яка їздила. Це купа людей, я вдячна, що вони зустрічалися на моєму шляху. Це автобуси, ті, які вивозили людей і назад зі Львова. Дякую фонду, з яким співпрацюю. Це фонд «Ізоляція», платформа культурних ініціатив. Вони дуже багато чого ініціювали, писали проекти, намагались знайти десь фінансування для того, щоб надати допомогу нашим мешканцям. Ми нещодавно закрили збір, великий, це найбільший збір, який ми збирали Солидаром, це 101 тисяча нам вдалося закрити. І я вдячна хмельничанам, які підтримали цей збір. Це для одного з підрозділів з Хмельниччини, де зараз несе службу мій чоловік і не тільки мій, і також солидарці є, які служать цьому підрозділі. Вони зараз на нашій Донеччині. Коли готувалися до зйомки, поки виставляла апаратуру, я дізналася ще дещо цікавого. От принаймні, оці такі кумедні іграшки, які зараз тут біля нас знаходяться, вони не просто так. І вони також пов'язані з вашим містом. Я пишаюся нашими людьми. У нас є фонд. А дівчина Тетяна Кваша відкрила вже в евакуації, щоб допомагати більше нашим містянам. Це наші мешканці виграли грант на культурну ініціативу, завдяки якій втілили в життя такий прекрасний проєкт, теж який війде, я впевнена, в історію нашого міста. Це Солті, талісман Солодара. Художниця з Харкова Анастасія Олейнікова намалювала Солті, цього героя, в підтримку нашого міста, коли воно потерпало від обстрілів. Цей Солті запав нам дуже сильно, і мешканці так спільно з дітьми, і дорослі, і малі, організували такий проєкт чудовий. Це листівки з зображеннями нашого міста, і відповідно на них також зображений Солті, який розповідає про ту чи іншу локацію
а вислови до локацій підбирали наші діти, оцінювали дитячі роботи, дитячі письменники. В ньому брала участь також хмельничанка Оксана Ратушинська, стара Константинова письменниця. Ми з нею познайомилися, коли вони ще раніше приїжджали своїми турами на лінію фронту, творча сотня «Рух до перемоги». Тоді вона відгукнулася на мою пропозицію провести концерт в Соледарі. Ще один із членів журі, це важливо сказати, Сашко Дарманський, він теж відгукнувся і погодився оцінювати дитячі роботи, бо його брат загинув, захищаючи наше місто. Як тільки з'явились ці листівки, моя дитина каже: «Мама, я хочу таку іграшку». Цю іграшку вив'язали для неї в подарунок з Івано-Франківської області майстриня. Це теж ініціатива наших містян. В цьому році, окрім новорічних подарунків для дітей пільгових категорій, вдалося знайти наших найменших солідарців. Це тих діток, які народилися в 22-му році і в 23-му вже. То вони, в кожен із них отримав в колиску собі такого солті, талісман нашого міста. Солті – це від слова солідар? Солідар, сіль. Сіль. Угу. До речі, про сіль. Я... Давайте посадимо солті назад. Угу. Я коли до вас зайшла, ну, це помешкання, яке ви зараз знімаєте, там одразу звернула увагу також на полиці, які на видноті. На полицях є і прапор України, і нагороди волонтерські ваші. І з-поміж іншого є пачка з сіллю. Чому вона там серед сувенірів, експонатів? Це остання пачка, яка випущена на підприємстві «Артемсіль». Її передала мені моя подружка, просто містянка, яка виїжджала за кордон. І вона надіслала мені свою гуманітарну допомогу, яку отримувала в Києві, і надіслала сіль, нашу сіль. То я тепер бережу цю пачку. Як частинку свого міста? Так. І кожен мешканець, хто має таку, хто міг колись знайти в останні ці дні, в 22-му, там, 23-му на поличках якихось магазинів, то всі бережуть. А ми будували нашу школу, у нас були великі плани в нашому місті. Регіон у нас дуже добре розвивався після 14-го року. Великі кошти вкладалися в область і нашу, і Луганську. Просто зараз це все стерте з лиця землі. І від цього ще важче, адже, ну, скільки, ти розумієш, скільки там було сили. Квартири немає, ми її купили, не пам'ятаю, в 21-му році, зробили там ремонт. Цього будинку нема. Так, будинку з квартирою немає. Про що мріється, Антон? Про повернення. Я хочу повернутися. Розумію, що і дім мами – це дім, який будував мій дідусь і добудовував мій батько. Скоріш за все, теж не буде підлягати відбудови. Але я впевнена чомусь, що я його там відбудую або збудую новий на тій землі, там, де минуло моє дитинство, де теплі спогади про дідуся і бабусю, в дворі, в якому навчились ходити і моя матір, я, сестра. Всі онуки і правнуки мого діда, у нас якийсь такий був ритуал. Всіх малих, навіть моїх племінників, приносили до дідуся в двір. І знаєте, таке є різать пута. А це коли дитина йде, ти її кличеш, вона ще не чітко робить свої кроки, то йому там так ріжуть між ніжками, ножем, якби пута називається. Біля будинку мого діда є сад, який садила іще моя прабабуся, там було дерево.
Були дерева, які насаджені моїм дідом і моєю мамою маленькою. Були дерева, які садили вже ми 4 поколіннями, я і бабуся, і батьки. Були дерева, посаджені на честь моїх дітей. Ми вже з ними садили їх. І у кожного є своє дерево. В нашому саду ми поставимо фортепіано. І під супровід моєї доньки заспіваємо одну з улюблених пісень моєї бабусі «Ніч, яка місячна». Я готова піти додому пішки, аби тільки був цей дім, край. Я дуже хочу туди повернутися. Я вдячна всім, хто стоїть на захисті нашої держави, на захисті нашої землі. Я вклоняюся перед всіма. Так, хай буде перемога. Хай усі, хто поїхав, повернуться. Так само і ви. Дякую за розмову. Я дякую.